На прикордонній Любомльщині головний медичний заклад працює у звичному режимі. В лікарні зробили бомбосховище для пацієнтів та людей, запаслися водою на 10 днів, а також подбали про генератори. У випадку загрози з боку ворожих сил і постраждалих, готові там розгорнути додаткові місця і облаштувати госпіталь. На зв'язку телефоном Володимир Дибель, він головний лікар Любомльського МТМО. Лікарні працюють у звичному режимі. Ми готуємо, що все в нас є, все в нас, навіть бомбоубіжище у нас свої є. Ми провірили, все шикарні бомбоубіжище, медикаментами ми забезпечені. Питної води запаслись там, ну, скільки, я думаю, на днів 10 запаслись. Ми виписали всіх, хто з тим, ну, кроме ковідних, тих, що треба їх. Ми готові розвернути на 220 ліжок в госпіталь.